сьогодні уряд приймає рішення, я дякую профільному міністру Павлу Розенко, за те, щоб виділити 1,8 мільярда гривень всім підприємствам для компенсації заробітної платні нашим воїнам, які мобілізовані відповідно до закону. Тобто тепер підприємство отримує з державного бюджету гроші на виплату середньої місячної заробітної плати кожному мобілізованому в країні. Це 1,8 мільярда. Сьогодні я постанову підпишу і прошу міністра фінансів профінансувати відповідні видатки, міністра соціальної політики розіслати інструктивні листи на всі області для того, щоб люди знали, що бюджет виділив відповідні кошти.